Вітаю, це «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Назвати Андрій Дрозда. І сьогодні, як завжди, коротко і відверто обговоримо найважливіші новини і події вівторка, 31 серпня у Львові. Вже завтра розпочнеться новий навчальний рік у львівських школах. 1 вересня зустрінуть без багатолюдних святкових заходів. Дізнаємось, як підготувалися до цього дня вчителі та учні. У Львові виник новий конфлікт через земельну ділянку. Церковна громада протестантів звинувачує у захопленні території приватну компанію. З'ясуємо деталі протистояння і аргументи обох сторін. Будівельний бум готують у селі Басівка біля Львова. Там в чистому полі може з'явитися мікрорайон на 40 будинків. У мерії Львова назвали проект аферою, яка призведе до численних проблем у навколишніх громадах. Обговоримо ситуацію з заступником мера Львова Любомиром Зубачем. Літні канікули завершено. Вже завтра у школах України розпочнеться новий навчальний рік. Єдине обмеження, яке рекомендують на завтра закладам освіти – не проводити масових урочистих заходів. Тому першокласники цього року почнуть знайомство зі школою без традиційної лінійки. Однак минулого року обмеження були набагато суворіші. Учні багатьох шкіл більше вчилися дистанційно, аніж відвідували свої класи. Цього року навчання починають у звичайному режимі. Відзавтра на території усієї львівської громади для школярів почне діяти пільговий проїзд у громадському транспорті. Обіцяють також посилити напрямки, що курсують до університетів і гуртожитків. А вчителі цього літа мали можливість краще підготуватися і до формату дистанційного навчання, і, звісно ж, вакцинуватися, адже кількість вакцинованих педагогів у школі впливає на те, чи залишиться цей заклад у звичному форматі роботи, якщо місто переведуть із зеленої епідемічної зони в жовту чи помаранчеву. Є постанова державного санітарного лікаря, який каже, що повинно бути вакцинованих 80% осіб для того, щоб можна було продовжувати працювати. Але насправді ми на даний час про це не можемо говорити, тому що кількість людей, які щоденно вакцинуються, зростає. Місто робить все для того, аби ми надали можливість педагогам вакцинуватися. Так, звичайно, під час навчального року всі дітки мають пільговий проїзд. Тепер у нас є наш Львів. Велика громада, тому всі мають однакові права. Ми з наступного року вже впроваджуємо електронний квиток. Ми будемо обліковувати вже кожен проїзд мешканця нашої громади. Маємо новий гучний скандал через будівництво біля Львова. Вчора ми коротко розповідали про цю ситуацію. Сьогодні спробуємо розібратися детальніше. У селі Басівка, яке належить до Сокільницької громади, планують велике будівництво. Ну, але мова зовсім не про одноіменну програму президента Зеленського. В чистому полі на площі 87 гектарів збираються побудувати містечко на 40 будинків висотою від 4 до 6 поверхів. Для розуміння розмаху цього проєкту скажу, що населення Басівки становить близько 1000 осіб. А от в новому житловому комплексі має бути 12 тисяч квартир, приблизно 30 тисяч мешканців. Ну, такі дані вказано на сайтах новобудов. Цей ЖК рекламують під гаслом «Сучасне європейське містечко у Львові», хоча до Львова ця територія адміністративно не належить, а є частиною сусідньої громади. Відстань від межі міста становить близько 5 кілометрів. У мерії Львова цей проект вже назвали будівельною аферою і озвучили декілька проблем, які викличе поява цього житлового комплексу. Перш за все йдеться про перевантаження об'їзної дороги Львова, яка і так не витримує зараз потоку транспорту. Однак причетні до цього будівництва у Басівці називають його сучасним, енергонезалежним і знаходять різні аргументи, чому такий проект справді потрібен. Я хочу сказати, що тут буде будуватися житло одне із найдешевших, і це є конкуренція. Тут буде у нас енергоощадне, енергоефективне і енергонезалежне житло. Це вперше в Україні. І не просто будівництво найкращого житла, це буде приклад для всієї України. Тут будуть гарні дитячі садочки, паркінги, тут пожежне депо, тут маршрутне таксі, тут великий комерційний центр, який буде біля цього. Одним словом, тут є чому вчитися.
Це була позиція сільського голови Басівки, ну а тепер вже де-факто лобіста цього будівельного проєкту, який розповідав, чому справді потрібно будувати у полі такий масштабний проєкт. А позиції Львівської міської ради ми зараз запитаємо у заступника мера Львова з питань містобудування Любомира Зубача. Доброго вечора, пане Любомир. Доброго вечора. Радий вас бачити у студії. Ну, буду пробувати вам опонувати у цьому питанні. Ви гостро висловилися з цього приводу. Чому взагалі Львівську міську раду хвилює, що будують у Басівці за межами Львова, як це впливає на місто? Тому що Львів і навколишні громади, незалежно від того, чи вони увійшли в об'єднану громаду, чи не увійшли, це по великому рахунку є єдиний організм, такий соціально-економічний, культурний. Ми є дуже інтегровані, і ті речі, які відбуваються на околицях Львова, вони в прямий спосіб впливають на місто Львів. Я про це неодноразово говорив, що ті мешканці, які живуть у навколишніх громадах, вони у Львові і працюють, і навчаються, і лікуються, і дозвілля свої проводять. Тому тут є прямий причинно-наслідковий зв'язок, і такі речі, безумовно, не можуть нас не хвилювати, тим більше, якщо йде мова про такий масштабний проєкт. Ми сьогодні на сайті Західнет вийшла стаття, така дослідження цього проєкту після розголосу, після вашого допису, зокрема, журналісти зацікавилися. Називається стаття «Це буде новий Сихів, кращий Сихів», рекомендую всім почитати. І там, власне, йдеться про те, що інвестором проєкту є такий собі Сергій Напрасніков, екс-регіонал, була людина членом партії регіонів, сам з Донецька, вкладає гроші в будівництво, не перший його такий проєкт. І очевидно, що проєкт дуже масштабний, на 30 тисяч мешканців. Самі, от, власне, причетні до цього будівництва, люди, які рекламують його, порівнюють з якимись проектами в Варшаві подібними. Я знаю, є, наприклад, біля Відня такий проект Аспарн-Зеєштадт на 20 тисяч мешканців, теж у полях збудували район, але там будували зразу інфраструктуру, тобто там транспорт, дороги, розв'язки, метро туди йде. І це називали найбільшим девелоперським проектом в Європі. Виходить, що ми б'ємо рекорди Відня, і біля Львова з'явиться фактично новий район Львова, бо люди будуть їздити до міста. Але, я так розумію, з містом це ніяк не узгоджували. Ніхто не звертався. Ні, ніхто не звертався, це не проговорювалося. І, зрештою, замовники там чи ініціатори цього будівництва, вони і не приховують, що це фактично в них в продажі воно виставлено як Львів, та нове містечко у Львові. Я вважаю, що це є обман. Так не можна робити, і ви праві в тому сенсі, що такі масштабні проекти, вони однозначно мають супроводжуватися розбудовою інфраструктури. І хоча там на сайті декларується і наявність і шкіл, і садочків, але... І електрички до Львова. І електрички, але я думаю, що це гарні маркетингові такі речі, але якщо опускатися на грішну землю, то треба розуміти, що моментально, якщо така кількість людей заселиться біля об'їзної дороги, то ця дорога, вона ляже, і ляжуть в'їзди і виїзди в місто, які там знаходяться. І я вже не кажу, яким чином має забезпечуватися централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, оскільки насправді на сьогодні Львівводоканал має таку непросту ситуацію з під'єднанням, тому що немає технічної великої можливості для там для нових і нових підключень, тому що хоча б з тої причини, що сам тариф водоканалу, він не є на сьогодні, держава його не затвердила економічно обґрунтованим. Тобто виходить, що якщо підключати, то це додатково ляже навантаження на львів'ян. Ми проти, ми будемо все робити, щоб захистити інтереси львів'ян в цьому питанні. Ну, але адвокати цього проекту, той же пан Василь Хмиз з села Басівка, який розповідав сьогодні хвилин 10 дуже яскраво нашим журналістам переваги того проекту, дуже самовпевнено говорять, що все буде автономне, що це суперсучасний проект, він енергонезалежний, цих, я не знаю, сонячні станції будуть ставити, вітряки, невідомо.
свою каналізацію хочуть робити, очисні споруди. Тобто там в полі на 30 тисяч мешканців, на великий район, вони досить самовпевнено кажуть, що вони збудують всю інфраструктуру, підземну, надземну і так далі. І автобуси все забезпечать, хоча дорогу, звісно, об'їзну не розширять, ми це розуміємо. І є ще такий момент. Не моментально буде ці 30 тисяч мешканців заселено в це місце? Тобто з якимись чергами буде це формуватися? Місто нове, фактично, біля Львова. Можливо, комунікація почнеться вже по факту, коли ці люди дійсно почнуть відчувати якісь проблеми. Ну, так виглядає, що був намір почати реалізацію цього проєкту, створити купу проблем, а тоді вже звернутися до міста. Ми проти, ми вважаємо, що цей проєкт він не піде на користь ні львів'янам, він не піде ні на користь мешканцям навколишніх громад, тої самої Басівки чи Сокільник, тому що насправді ключове завдання, яке треба перед собою ставити, це є комфорт проживання. Таке масштабне будівництво, яке не є сплановане, яке не є проговорене, яке є незрозуміле з точки зору спільних проблем Львова і навколишніх громад, воно по замовчуванню буде створювати багато проблем. Казка про електричку, знаєте, могли би там говорити про мости, естакади, вертольотні площадки. Це все, знаєте, це є красиве пояснення там для покупців, але реалії інші. Там немає громадського транспорту, який би їздив якісного. Окружна дорога, ще раз повторюся, вона не витримає таке навантаження. Ті садочки і школи, навіть якщо і будуть побудовані, та, там, можливо, в якійсь останній черзі будівництва, вони будуть приватними. Так, люди все одно будуть їздити на роботу в місто Львів, тому що робочих місць ні в Сокільниках, ні в Басівці немає. І насправді, і окрім тих таких конкретних інфраструктурних проблем, які виникнуть для Львова і для львів'ян, мене в цій ситуації обурює ще насправді факт, що власне ті люди, які перед виборами боролися за так звану незалежність Сокільник, Басівки, розказували, що не можна поглинати, що Львів забудує Сокільники. Насправді, так, це був один з аргументів. Зрозуміло їхні наміри. Вони боролися лишитися самими, для того, щоб самим забудувати 90 гектарів землі. Я хочу сказати, що Львів, об'єднавшись з громадами в північній стороні, так, він ще не дозволив жодного проєкту багатоквартирного будівництва і не планує цього робити, тому що ми вважаємо, що місто має лишитися містом, і там може бути багатоквартирна забудова, а село має лишитися селом, і ми будемо там покращувати в першу чергу соціальну інфраструктуру. Ви так розкритикували зараз цей проект, але ще трошки казки хочеться показати нашим глядачам. Цитату пана Хмиза, який дуже розхвалює цей проект і вважає політичним питанням критику цього будівництва у Басівці. Попрошу наших режисерів зараз увімкнути цю цитату. Ми повинні будувати державу по-іншому. І того не треба боятися. Якщо Зубач, ну, молодий ще політик, то Андрій Іванович, він точно політик європейський і точно. Він знає, що таке будівництво є правильним і за ним є майбутнє. І він би дуже хотів. І останнє. Такої території рівненької, яка має, ну, яка, і сам Бог велів тут будувати житлове будівництво, і яка має наближено 400 гектарів лісу, де буде відпочинок для тих жителів нових, які сюди прийдуть, такої території навколо Львова ви не знайдете. І тому це правильне рішення, це рішення громади. Я думаю, за таким будівництвом майбутнє, і це початок відродження будівництва в Україні. Бачите, як впевнено людина говорить. Показує на поле і каже, сам Бог велів збудувати тут нове місто, і мешканці Басівки захотіли ще 30 тисяч сусідів прямо на сусідньому полі під лісом. Всі проголосували за це, очевидно. Дійсно, питання ж не вчора народилося. Зокрема, цей пан Хмис, ще сільський голова Басівки, затверджував генеральний план села, і ці будинки, це містечко є намальоване в цьому генплані. Ви лише на теперішньому етапі зрозуміли, що ці плани серйозні, вони втілюються і що там будуть будувати, так? Так, я побачив, що це є вже в публічній сфері, це є фактично в продажі, тобто воно є на тих сайтах, де продають квартири, де продають нерухомість. Я прекрасно розумію емоції пана Хмиза,
і розумію, чому Зубач незручний, тому що, напевно, десь трошки поламав ті плани, які були, але я його розчарую. В мене абсолютно та сама позиція, що і в Андрія Івановича, міського голови Львова. Наш мер прекрасно розуміє ті проблеми, які може спричинити це будівництво, тому що його задача, власне, забезпечувати комфорт проживання львів'ян. І будь-які речі, які, власне, відбуваються у взаємодії з навколишніми громадами, вони мають бути прийняті консолідовано і мають працювати, власне, на інтерес кожного і на спільний інтерес. Тут маємо іншу ситуацію, тут є чисто бізнесовий проект, як я це бачу, коли люди хочуть забудувати житлом 90 гектар землі, і чомусь я впевнений, що про інфраструктуру там забудуть. Ну, знаєте, треба мати просто якусь відповідальність і розуміння, що це є дуже серйозні речі. Це є місто. Це є місто, Львів, і не можна таким волюнтаристським чином заради заробітків. Так, заробітки там будуть, очевидно, в них великі, але не все вимірюється грошима. Треба думати про своїх сусідів, треба думати про співжиття, і ми обов'язково будемо робити все можливе для того, щоб привести ініціаторів цього, ну не побоюсь слова, безумного проекту якось до тями і вирішити цю проблему. Дякую за розмову, пане Любомире. Будемо спостерігати, як далі розвиватиметься це місто-сад біля Басівки. Дякую. У Чистому полі. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися про грандіозний проект плани будівництва нового міста біля села Басівка за 5 кілометрів від Львова, і про те, як це може вплинути на сам Львів, на транспорт у Львові і на інфраструктуру міста, на життя мешканців. Ну, а поки в Басівці і в довколишніх селах біля Львова знаходяться десятки вільних гектарів земель для нової забудови, то у самому Львові часто боротьба триває за земельні ділянки, ну, в кілька десят, кілька сотень квадратних метрів, і це теж вже є цінністю. Наприклад, такий конфлікт маємо на перехресті вулиць Антоновича Кульпарківської, район колишнього заводу «Кінескоп». Там активно будують нову нерухомість, а протистояння за землю виникло між власниками готелю фірмою «Сафо» і з церковною громадою Гефсиманія, яка користувалася ділянкою там близько 20 років. Справа вже дійшла до протестів, до судів. Ми готували цю історію до ефіру ще вчора, але представники фірми «Сафо» зволікали з коментарем, відмовлялися під різними приводами. Далі все розповість про цю історію Юлія Девда. Ось цей паркан, він же стоїть на території, яка мало би належати церковній общині нашій, з рогу цього будинку і до цієї такої нижчої будівлі. Бачите, вона вже є відгороджена. Ділянка, яку показує нам член церкви Гефсиманія Ігор Плахтина, є частиною спірної землі на перехресті Антоновича Кульпарківська. Мовиться про територію, що її одна із львівських фірм використовує для проїзду до майбутнього готелю. Тавіряни переконані, будівельна техніка може заїжджати і з іншого боку. Тут був один з аргументів, був, що необхідний цей заїзд для техніки важкої, так, тому що начебто з того боку немає, але в нас є, ну, фактичні фотографії, де ми бачимо, що техніка заїхала з іншої вулиці, це не з цього боку, а з протилежного. І ця вся територія, вона теж планується бути відібраною від церкви. В той час, як тут планувалося котельня для церкви, по-моєму, двоповерхова будівля для молодіжного центру, бо у нас дуже розширене молодіжне служіння. Ось, а також зелений куточок. Ще три тижні тому господарський суд Львівщини віддав товариству «Сафо» 130 квадратів землі, яка перебуває у постійному користуванні християнської церкви. Сам земельний конфлікт між Гефсиманією та приватною компанією триває багато років. Було 7 судових процесів, а напередодні представники релігійної громади вперше вийшли на протест. Ні рейдерському захопленню землі, ні корупції, ні корупції. Оце наш будинок, який в церкву вже перебудовано. А оце от вони хочуть отак відтяти все, щоб мати проїзд до себе сюди. Хоча тут проїзд є, звідти. Давайте ми викупимо частину вашої землі. Ну вибачте, ну ми
Давайте ми викупимо вашу кухню коридорну. Якось нонсенс, бо нам треба. Вони колись, ми вважаємо якимись маніпулятивними можливостями своїми підпільними якось внесли в кадастр відомості про начебто можливість користування тою земельною ділянкою, але в реєстрі ніколи такого не було зареєстровано. Однак вони вже після подачі позову, незважаючи на наші такі аргументи, що в них є свій заїзд, зробили відчуження частини території, з якої є заїзд. У товаристві САФО кажуть, наміру воювати з сусідами не мали і ніякої спірної ділянки між ними і церквою ніколи не було. Власником є територіальна громада. Постійним користувачем – християнська євангелійська церква Гефсиманія. 13 тисячних гектара – це спільний проїзд для МЕНС, САФО і Гефсиманії. Наявний в додатку до ухвали ЛМР 2816 від 9 липня 2009 року. Кадастровому плані Гефсиманії і її проектній документації на землю. В цій документації рекомендовано встановити сервітут. У справі проведено судову експертизу, яка визначила можливість та необхідність встановлення сервітуту. У міськраді, що є третьою стороною, кажуть, ділянкою релігійна громада користується майже два десятки років, тому безоплатного права на землю для фірми бути не може. Якщо говорити про довірливі стосунки з підприємцем, то їх немає. Тобто завжди були якісь махінації, якісь схеми, якісь власні інтереси. Церква свого часу, маючи на це законне право, оформила земельну ділянку і використовує земельну ділянку в своїх цілях, в цілях релігійної громади. Пані В'язовченко вирішила по-іншому розпланувати територію навколо свого готелю і в свій спосіб почала претендувати на земельну ділянку, яка вже була в користуванні церквою. Просто незважаючи на думку людей, незважаючи на думку міської влади. Представники церкви впродовж тижня подадуть апеляцію і під час засідання віряни теж обіцяють вийти на протест. Юлія Девда, Віталій Дорож, 24 канал. Це всі новини на сьогодні. Побачимося вже завтра в ефірі. Ви дивились «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» і 24 каналу. Назвати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.